У нас після Великодня наступають поминальні дні, тому СКП «Комунальник» активно виконує роботи по підготовці до проведення поминальних днів. Зокрема, значну частину уваги було приділено нашому кладовищі Загребля, тому що тут поховані наші герої, сміляни, які, на жаль, загинули на війні. Цього року ми з іншої сторони облаштували алею, щоб відвідувачі могли там пройти біля могил. СКП «Комунальник» виконує планування узбіч на під'їзді до кладовища. Плануємо завершити облаштування зовнішнього освітлення біля кладовища та інші роботи, пов'язані з благоустроєм самого кладовища до поминальних днів.